Як завжди після роботи, вискочив з друзями на водойму і хочемо половити сьогодні трішки, як ви гадаєте, що? Ну, звичайно, хижу рибу. Адже на дворі осінь, і ми знаємо на 100%, що в таку осінню погоду хижа риба, вона має бути активна і трішки клювати. Часу взагалі дуже мало, приблизно десь годинки дві, ну, максимум 2,5, і за цей час я хочу побачити хоча б одне, або ще було б краще декілька клювань. Вітаю вас, з вами Олег Яворович, і я сьогодні на човні не сам. Але ситуація трішки взагалі інша. Я був на роботі, Ігор пішов на риболовлю, потім Ігор зустрівся з Юсиповичем, вони трішки порибалили, Ігорю вдалося впіймати одного судачка. Відповідно, я не втримався, зателефонував Ігорю, запитав, як справи, і кажу, слухай, то я теж вийду зараз на риболовлю. Ігор пішов додому, а я з Олегом Юсиповичем сів човника, відправився в мандри і йдемо шукати якусь рибу. Зараз Олег Юсипович вже там кидає свого спінінга, а я поки що вам хочу розказати про свої новинки, по-перше. Покажу, чим я сьогодні буду рибалити. Також хочу сказати, що в кінці відео ми проведемо невеликий конкурс. Мені прислали чудові приманки і, звичайно, я хочу поділитися з вами, з моїми глядачами, моїми підписниками. Так що дивіться відео до кінця, і там буде конкурс. Юсипович, доброго дня. Доброго дня всім глядачам. Юсипович вже там шмали вправо-вліво. Я шукаю і жду легкого покльовки. Так що Юсипович вже шмали, і ми будемо зараз, друзі, з вами шмалити. Розпочинаємо. Проводочки ми робимо також різні інколи. Сходинка одна, сходинка дві. Як то каже, джигуємо. Інколи, а інколи робимо просто волочіння. Ой. Буває, що щучка може відреагувати і на волочіння, і не лише щучка, але, на жаль, судачок взагалі десь подівався, ми його зараз не можемо знайти, і сома немає. Все, мабуть, пов'язано однозначно з зміною погоди. Вчора була злива така короткочасна, і я збирався вчора піти на риболовлю ввечері, але злива мені перебила всі мої плани. Давай, давай, давай. А ну покажися, хто ти там, подружка дней моїх сурових. Давай, давай, красавица, велась, велась, велась. Хто? Ух ти, щупакенція. Щупакенція, щупакенція. Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Я зрозумів. Я зрозумів. За самий краєчок пульки взяла, подиви. О, ти же комедія. Ух ти, свічуху яку заділала. Прям, диви, зараз обріже, обріже нам шнура, обрізала. Комедія перекрутилася з моєю пулькою і обрізала таки нам шнура вище флюра. От така буває комедія. Не встиг я взяти ні підсачка, ні ліпгріпа. І на тобі попадос називається. Так, перев'язуємо флюр. Коротенько про мою обновочку. Обновка дуже класна для мене, не знаю як кому, але у мене нове вудлище, це вудлище виробника Дайва. Модель називається Silver Creek, тест 5,20, а довжина цієї палочки 2,20. Ну, взагалі, це чудовий такий, будемо казати, рост для того, щоб дуже зручно себе відчувати, наприклад, коли ти ловиш човна або з берегової зони, де дуже багато дерев, кущів, і ти не маєш змоги використовувати паличку взагалі там з набагато більшою довжиною. Така тендітна паличка, от вона легесенька дуже, прям в руках ти її відчуваєш дуже зручно. І я рибалю нею вже, мабуть, рибалок 5, а можливо 6, але, як я сказав, вони були невдалі, і я вам не міг похвалитися такою своєю обновочкою. До речі, катушечка в мене також від виробника Дайва, модель називається Ніндзя, це 3000 шпуля. Ну, взагалі вважається, що ця модель – це бюджетний варіант. От, що можу сказати за ці рибалки, що я відчув в руках легкий хід. От, намотка, шнурочка доволі таки непогана. Тобто претензій поки до цієї катушечки взагалі немає. Шнурочок також від виробника Дайва, якщо не помиляюся, діаметр 0,12 мм. Що сьогодні по приманкам? Ну,
так як у мене часу взагалі дуже мало, то в основному зараз буду використовувати свою улюблену приманку саморобну – це пуля. На каналі є безліч роликів, де я показував, як цю приманочку можна зробити в домашніх умовах, а також подивитися, як на неї можна впіймати рибу. Взагалі дуже багато є запитань глядачів, як ви ловите, чому у вас ловиться риба на приманку пуля, а ми не можемо впіймати, чи є якась там таємниця, як її виготовити. Ну все на каналі вже розповів і я, і мої друзі, і взагалі дуже багато є відгуків, приємних відгуків про цю приманку. Приманка чудова, приманка працює, ловить не лише хижу рибу, а також ловить мирну рибу. Але хочу попередити всіх глядачів, що використовуйте цю приманку по-чесному. Не потрібно туди чіпляти здоровенні гаки. Я вже бачив такі моменти, коли рибалки робили, як то кажуть, по моєму досвіду мою приманку пуля. Потім туди використовують здоровенні гаки, я навіть не знаю, який то розмір, і розпочинають там ловити судака чи то щуку, і відповідно чіпляється за хвіст коропець, чи там чіпляється якась інша риба. Ну, відповідно, так можна багрити не лише пулею, так можна багрити і воблером, і блешнею, і чим йоспою, чи чим ти хочеш. Можна багрити, якщо в тебе є таке бажання. От. Да, і джиголовкою. От. Але в нас бажання з хлопцями завжди просто порибалити, відпочити і впіймати рибку. Пуля лове сома дуже чудово, якщо ви потрапляєте на вихід сома. І... О, диви. Ай, була покльовочка. Була йоспич покльовка, да. І він знов повішався, розумієш, він просто повішався. Я навіть подумав, що то знов якась травичка, розумієш, от і пізно зробив підсічку і все. От. Тобто, щодо пульки, так що, шановні друзі, робіть цю приманочку, вона чудово ловить. Просто вірно підійдіть до неї і все у вас вийде. Як завжди я кажу, що використовуйте взагалі дуже маленькі тринічки. Максимальний розмір триніка – це шостий. Шостий розмір. Він маленький, він зручний для рибки. І вона його чудово підбирає з дна водойми. От. Щодо борідки, ну, відповідно, борідку вам доведеться підбирати самим, адже кожен із нас використовує різні борідки. Наприклад, у мене борідка сьогодні червоного кольору і там є така золотиста ниточка. От. Йоспович дуже часто використовує борідку «Новий рік». «Новий рік», до речі, це розробка Йосиповича. Він там видумав собі, взяв якогось разу з ялинки ці, як вони, дощики намотав, додав щось, туди собі придумав раз, два, три і назвав її «Новий рік». І цей «Новий рік» показував особливо в тому році дуже чудові результати. Це говорить про що? Це говорить лише про одне, що потрібно постійно щось видумувати, експериментувати і виходити почастіше на водойму і шукати рибу. От. В цьому році риба взагалі дуже неактивна. От, до неї ми підбираємо різні приманки. Також зі мною сьогодні ще безліч чудових силіконових приманок. Безумовно, зі мною є ще і воблера. До речі, кому буде цікаво, я залишу ссилочку в описі під відео, де будуть виставлені ссилочки на мій спінінг, на мою катушку, на воблера, ну і всі розходники, які я використовую на своїй риболовлі. Щучка. Сомик туди. Я тут кажу, дуже похоже, я вже. А шило подиви. Черв'як. Ну, мале. Але пулю туди як взяв хорошо, подиви. Ти і все. А жадне таке, подивись. Ладно, я повідкусив, нічого, не бійся. Черв'ячок, да. Давай. Хто ж це в нас там такий красавчик? Така подача була, я вам скажу. Серйозно. Ух ти, щучка, да?
І знов за край резини, подиви. Ну, самим краєшком взяла, а? Вилазь, вилазь. Вон вона. Ну, прямісінько торк і все. Ти бачиш? Треба підсачка брати. Вон вона. Красуня. Ну, мабуть, зараз зійде, поки я візьму підсака. Він в мене не готовий взагалі. А ну, йди на сюди. О, ага, так і влізла в підсачок. Ну, все добре. Давай. Ось така красунька ми маємо. Та й взагалі питають люди, а чому прикол пулі, шматок заліза, як написав мені один із моїх глядачів, а на неї клює риба? Ну, звичайно, я навіть і відповідь дав глядачеві, з повагою дав відповідь, що якщо це шматок заліза, ну, я згоден з вами, що шматок заліза. Давайте подивимося ще раз. От, дивіться, шматок заліза, але в ньому є там своя певна якась форма, так? От, тут вага цього заліза 8 грам. І це дуже важливо. От, я написав глядачу відповідь. Ну, якщо це шматок заліза чи заліза, то а яка різниця, що шматок дерев'яшки, тобто воблер, чи шматок якогось там пластику воблера, а яка різниця, що шматок заліза – це блешня, чи джиголовка, а яка різниця, що шматок якоїсь, як і силіконової приманки, тобто шматок резини. Ну все, друзі, це шматок. Але бачите, на щось клює, на щось не клює. Та я так нічого й не поняв. Не знаю, я ось почекати не можу тобі сказати. Та ні, воно щось несерйозне таке. Але якось дивно воно клюнуло. Судак. Буде гарненький такий же ж судачок. Опа. На пулечку, да. Десь щось зацепилося. А, ось. Ну що, збоку, так. Да. Ти легесенько збоку, просто не то, що за губку ліг. Просто от за губку збоку. Ну тобі. І хороший розмір ж такий. Це ще дуже цим ворог, бо широкий для всякий. Угу. Не видел ніхто. Да, судачок такий. Кілограмчика, мабуть. Ну я знаю, Олег. 700-800. Да, да. Півторачка є це законно так. А? Кантур возить. Та не буду я ще кантура возити. Ще тягай кантура за собою. Зараз ми знову ж таки перепливаємо на іншу точку, і я гадаю, що ми ще встигнемо там побути буквально хвилин 20-30, тому що сонечко вже десь сіло за обрій. А ми спробуємо зараз на вечірню покльовочку. Тепер, шановні друзі, щодо конкурсу. Дуже добре, коли в тебе є гарні товариші. От у мене є така компанія, я давно з ними товаришую. Український виробник силіконової приманки «Віст». Щиро вітаю хлопців усіх. Скажу відверто, що приманки дуже класнячі, адже цими приманками я вже рибалю, мабуть, більше 2 років. На каналі є відео, де я рибалив, ловив і судака на приманочку «Віст», а також ловив дуже добре окуня на ці приманки. От. І зараз виробник «Віст» зробив нові приманочки. От. Вони зробили плаваючу приманку і, відповідно, вони запропонували мені вертолежі, давай спробуй знову ж таки наші нові приманочки, що твоя річка скаже, чи полюбить вона нашу приманку, чи не полюбить. Ну, гарантую на 100%, що вона полюбить цю приманку, тому що це перевірена приманка. Так що я більш чим впевнений, що ця приманочка буде працювати як по окуню, так і по судаку. Лише трішечки пізніше. Зараз чекаємо, щоб водичка таке охолола повністю, рибка стала активна. І відповідно, я гадаю, що ви побачите цю приманочку ще не одноразово на моєму каналі. Ну і звичайно, тепер щодо конкурсу. Якщо мені друзі прислали трішки приманки, то хочу з вами поділитися також цією приманкою. Якщо ви хочете приймати участь в моєму конкурсі, саме головне – бути підписаним на мій канал, залишити дуже класнячий, цікавий коментар, ну і відповідно поставити палець догори. А також не забудьте поділитися цим відео. Для того, щоб приймати участь в конкурсі, обов'язково потрібно, щоб ваш канал був відкритий.
тобто, щоб я мав доступ до вашого каналу. А то виходить така ситуація, що оцей рандомайзер, оця програма, яка вибирає, хто в нас переможець, то відповідно він не може бачити вас, якщо ваш канал закритий. Ось у нас в тому разі так і вийшло. Друзі, підписані були на канал, але на превеликий жаль, рандомайзер показав, що підпису нема на мій канал. Я заходжу на канал для того, щоб перевірити, удосконалитися, зрозуміти, як то так. Я знаю, що точно ці хлопці були підписані на мій канал вже дуже багато років. Я заходжу, а ваш канал закритий. І відповідно, я не можу цього зробити тоді. А так як ми проводимо наші конкурси, і вони должні, і вони мають бути чесними, то ну, це має бути на 100%. Відкрийте, будь ласка, свої канали. Пишіть коментарі, ставте пальці догори і будьте підписані на мій канал. І відповідно ми з вами розіграємо оці чудові приманки від виробника Віст. Результати цього конкурсу ми почуємо, гадаю, десь, можливо, тижня через два. Так що слідкуйте за каналом і приймайте участь в моєму конкурсі. Не знаю, що це Йосипович. Тетяна. А воно нас тягне, чи то якась галоша, чи що то таке, я так і не поняв. Воно 5 разів на голову пішки плане. Це галоша, я кажу, що ти 5 разів на голову. Дивися, що може бути. Я так думав, така риба, судак повішався. Це якась тропка, єпона мать. Так, ну все, наша риболовля точно завершена. Сонечко вже повністю сіло. От, що сказати про сьогоднішню рибалку? Ну, звичайно, як завжди, вона в цьому сезоні була значно робочою. Часу було взагалі дуже мало для пошуку нових точок, де може знаходитися сьогодні хижа рибка. Але ми з Йосиповичем припливли на одну із наших улюблених точок. Ми побачили рибку, в принципі, провели дуже добре свій час. Якщо моє відео було вам цікаво, поставте пальці догори, підписуйтесь на мій канал і обов'язково вступайте в лаву моєї групи, яка знаходиться на сторінках Фейсбука. Ссылка буде в описі під відео. З вами був Олег Єврович. Бувайте здорові. До нових зустрічей.